ефір. Швидко сюди. Всім привіт! Сьогодні ми в дивовижному місці, що нагадує казкову печеру з чудовим мерехтінням на стінах та стелі. Хух, встиг! Назаре, а ти знав, що саме шахтарі були першими, хто помітив на собі лікувальну дію солі? У Польщі в середині 19 століття терапевт Бочковський зробив відкриття. Він помітив, що серед шахтарів, що працювали у соляній шахті, немає хворих на астму. До речі, першу легеневу сололікарню було закладено саме в Європі. А сьогодні ми у соляній печері та розкажу вам про принцип її дії та найцікавіші факти. Українські печери вважаються найкрасивішими на всьому континенті. Це дійсно скарбниці, що приховують собі загадки минулого. В Україні досліджено понад 1500 печер. Кожна з них має свій унікальний світ та історію. Подорож по мальовничим печерам – це завжди цікава пригода, романтика, а іноді й адреналін. Млинки – це найбільша горизонтальна печера. Її протяжність сягає 35 кілометрів. Розташована вона в Тернопільській області біля села Залісся. Печера Пополюшка – зворушлива назва цієї печери зовсім не відображає її суті. На ділі – це справжній лабіринт із вузькими, а часом небезпечними ходами. Знаходиться на території Чернівецької області. Вхід в печеру розташований в Молдові, в той час як основна її частина знаходиться в Україні. Ангеліно, це все добре, але нам треба розказати нашим глядачам і протипоказання. Наприклад, дітям до 2 років не рекомендується відвідувати соляну печеру, хіба що за письмової згоди педіатра. Збираючись на сеанс, захопіть з собою іграшки. Так ви забезпечите малечі веселе і комфортне проведення часу. Одяг краще підібрати з натуральних матеріалів. За години до початку процедури не варто вживати їжу. Після візиту також не рекомендується їсти та пити хоча б півгодини. До речі, у природні шахти не рекомендується спускатись вагітним жінкам та людям похилого віку. А зараз ми задамо кілька запитань адміністратору. Наталя, розкажіть про правила перебування у вашій соляній печері. До нас приходить відвідувач, ми даємо йому бахіли, чистеньку простинку і проводимо до соляної печери. В соляній печері у нас освітлення кольоровими ліхтариками, зручні крісла і 40 хвилин тайської заспокійливої релакс-музики. Після сеансу 40 хвилин ми надаємо кислородний коктейль. Дякую. І ще одне запитання. А чи бувають тут у вас курйозні випадки? Курйозні випадки бувають тільки в тому плані, що наші відвідувачі на сеансі засипають, тому що в солотинську сіль в складник входить 35 мікроелементів, і в тому числі мікроелементи брому. Тому цю процедуру дуже полюбляють чоловіки. Нашу печерку облаштовували солотинські майстри. Сюди було завезено більше 10 тонн солотинської солі, але ми час від часу оновлюємо сіль, щоб вона не втрачала свої якості. Я б порадила пройти курс у соляній печері людям із такими захворюваннями. Бронхіальна астма, шкірні хвороби, такі як псоріаз, екзема, вугрові висипання в період ремісії. Також це буде корисно для людей, які хворіють серцево-судинними захворюваннями. Особливо при інфаркті, перенесеному інсульті, реабілітаційний період. Буде корисно це для людей із неврозами, порушеннями сну і тривожними станами. Ти щойно була у соляній печері. Тобі сподобалось? Що ти там робила? Сиділа з мамою. Дихала соль. І лікувала свій носик. Так? Так. Я привожу сина свого середнього сюди, в соляну кімнату, і ми задоволені результатом. Так як в Україні війна, і ми не можемо поїхати відпочити на море, не можемо зміцнити імунітет, ми відвідуємо соляну кімнату. Пішовши в садочок, рік назад син почав дуже хворіти. І завдяки соляній кімнаті от ми зміцнили імунітет, і зараз ми не хапаємо віруса. Слава Богу, здорові, і надіємося, будемо час від часу відвідувати, отак проходити 10 сеансів. Краще в соляній кімнаті, ніж на антибіотиках.
Мої враження від соляної кімнати дуже хороші і позитивні, тому що моїй дитині, по-перше, це приносить задоволення, вона грається, відвідує. І ще корисно. Корисно в тому, що в нас є проблеми з аденоїдами, і нам по рекомендації лікаря було рекомендовано відвідувати соляну печеру. Є результати позитивні, я задоволена, тим не менше. Доць, тобі подобається, Катюш? Так. Да. Дуже подобається. Вона задоволена і я задоволена. Ой, щось відволіклась. Треба ж глядачам розповісти, чим корисні ці соляні світильнички. Отже, у кого немає можливості відвідувати соляні печери, є альтернатива у вигляді ось такої соляної лампи. Це не просто красиво, а ще корисно мати вдома таку річ. Послухайте. Принцип дії соляної лампи заснований на поєднанні природних факторів – солі та світла. Ефективність природного іонізатора залежить від його габаритів, тому при покупці варто враховувати, що виріб вагою 2-3 кг, розрахований на кімнату площею не більше 15 квадратних метрів. До складу солі, яка є основою цього приладу, входить безліч корисних мінералів, в тому числі магній і йод. Працююча соляна лампа істотно полегшує процес дихання. Світильник виробляє негативні іони, що корисні нашому організму. Вони очищають та покращують повітря, стабілізують емоційний стан. Колір теж частково впливає на здоров'я та емоції. До прикладу, рожевий кристалічний абажур є підсилювачем позитивного стану, а помаранчевий викликає відчуття затишку та спокою. Стоп! Ану швидко поставте лампи на місце. Будемо прощатися з глядачами. Ну прощатися так прощатися. До побачення. Хто так прощається? Шановні глядачі, сподіваємося, вам сподобався наш перший ефір. До побачення!